На вулиці 15 квітня у Тернополі встановили кіоск на зеленій зоні, що кажуть забудовники та міська рада. Волонтери зі США від початку повномасштабної війни допомагають українським військовим. Вони збирають та передають автомобілі та медичні рюкзаки. У Теребовлянському музеї-майстерні озвучують сторічну цитру Євгена Купчинського. Це зелена зона навпроти заводу «Оріон» на вулиці 15 квітня у Тернополі. Тут працюють двоє чоловіків, які зварюють металеву конструкцію під майбутній кіоск. Ми запитали тернополян, яких зустріли поблизу, чи потрібна тут, на їхню думку, ця споруда. Літом тут жінки граються з дітьми постійно. Куди ті діти будуть ходили, куди ті діти будуть, де вони будуть гратись. Не буде нічого, бо двічі кругом забудовано. Ця сторона, там біля тротуару забудували, тут забудували. Це так недаром. Я думаю, що це комусь на руку. Люба людина не візьме цей участок під забудову. Тут в Тернополі майже все, що є, деяка зелена зона, де колись діти проводили свій час, все забудовується. Взагалі, ну, вийти з дітьми вже нема де, і не тільки з дітьми, де взагалі якась була краса, вільний кусочок земель зеленої зони, все буде, якісь мафи, і все бізнес на кожному кроці. За документами, це мала б бути тимчасова споруда, каже архітектор Олег Хвостяк. За його словами, насправді це об'єкт нерухомості. Бачите, фундамент залитий, і на ньому будується об'єкт нерухомий. Нерухомість вимагатиме закріплення за ним земельної ділянки, власності. Якщо б була тимчасова споруда, її можна перемістити. Ще з 2008 року мафи, які це називалося колись мафами, замінили на тимчасові споруди для здійснення підприємницької діяльності, для провадження підприємницької діяльності. Саме для того, щоб не можна було під прикриттям тимчасової споруди будувати нерухомість і автоматично, безоплатно закріплювати земельну ділянку. Крім того, об'єкт встановили з порушенням державних будівельних норм, каже Олег Хвостяк. Якщо це тимчасова споруда, як, мабуть, зараз будуть нам то доказувати, дерево повинно бути розміщене не ближче 2 метри від самої тимчасової споруди. Але оскільки тут є фундамент і це є будівля, то до будівлі дерево має бути розміщено не ближче 5 метрів. Ну, тут приблизно на око є, допустимо, 1,20 м, ну хай буде 1,50 м. Представник фірми-забудовника Ігор, який свого прізвища не назвав, каже, це тимчасова споруда, а не об'єкт нерухомості. У нас є всі документи, що ми будуємо, і все офіційно. Що будуєте? Тимчасову споруду. Додаткова угода, паспорт прив'язки. Договір, постановлення, сервітут. Тернополянка Юлія Мамчак розповідає, щоб дізнатися, що будують на зеленій зоні, зверталася до забудовника. З'являвся проєктант, представник забудовника і наголошував на те, що цей проєкт – це реконструкція цигаркового кіоску. Проте кіоск знаходиться он там, а реконструють його чомусь тут, на місці, де не було його взагалі. Складається враження, що всі зелені зони, які були, дуже красиві з боку 15 квітня, з двох сторін, де росли дерева, знищуються, тому що потрібно робити нові кіоски. На встановлення цієї споруди забудовнику видали паспорт прив'язки. Це документи, у яких зазначено, де має бути розміщений об'єкт, якого він розміру та що знаходиться біля нього, каже Олег Хвостяк. Ми підняли паспорт прив'язки і написано, що це є тимчасова споруда для провадження підприємницької діяльності. Дивно, що тут не зазначені на самому цьому будівельному паспорту прив'язки не зазначені зелені насадження, жодне із дерев, які тут існують. Паспорт підписаний паном Бесагою. Тобто маса народу, які розглядали, які виїжджали на це місце, не бачили, що це є зелені насадження, не бачили, що тут поряд знаходяться дерева. І, скоріше всього, підписували з наміром обманути людей. За коментарем з цього приводу ми звернулися до міської ради. Відповіді наразі не отримали. Любов Гадомська, Андрій Будак, Суспільне новини, Тернопіль. Волонтери з американського Детройту, штат Мічиган, від початку повномасштабної війни допомагають українській армії. Зараз вони зосередились на зборі медичних рюкзаків і тактичних аптечок для українських парамедиків, розповів віце-президент фонду United Support for Ukraine Олександр Ткаченко. Ми співпрацюємо з волонтерською організацією в Тернополі «Десантно-козацький рій», який є нашими
офіційними партнерами. Також ми, в принципі, почали нашу роботу з надання і посилки гуманітарної допомоги в Сполучених Штатів Америки в Україну. А також зараз ми займаємося постачанням автомобілів в Україну, які їх вже ми поставили, це вже пішов другий десяток. Нещодавно волонтери передали пікап військовим Азову. Прохання було надати автомобіль з збільшеною базою, для того, щоб можна було розмістити обладнання, яке їм потрібно, або розмістити особистого складу, як можна більше, в автомобілі. І завдяки цьому ми почали шукати автомобіль. Один з співзасновників фонду United Support for Ukraine купив цей автомобіль, і ми його передали нашим воїнам. Вони повнопривідні, в їхній багажник можна поставити міномети, кулемети. Хлопцям тут, можливо, буде перевозити поранених, так як ці сидушки, вони складаються повністю в різні сторони. Якщо потрібно більше велика кількість місця, це все швидко склалося або для перевезення ліків, або боєприпасів. Олександр Ткаченко каже, уже готують нову партію із двох автомобілів для військових. Таким чином, це такий як меседж для всіх, хто проживає в Україні зараз від нас, від жителів міста Детройт, які вже багато хто з нас живе тут дуже достатньо давно. Ми за вас не забули. Ми будемо продовжувати працювати і продовжувати допомагати Україні. Загалом з 24 лютого волонтери передали в Україну 2000 комплектів військової форми та 600 пар взуття, також 670 медичних рюкзаків та 1400 аптечок. Лілія Лобур, Суспільне новини, Тернопіль. Боєць передової протестував ніж, який передав йому тернополянин Віктор Мацикур. З першого дня повномасштабної війни Віктор гострить ножі для Збройних сил. Працює над цим у себе вдома. Чоловік вже 5 років займається такою справою. Беремо ніж і закріпляємо його в оцих губках. Залежно від розміру ножа їх можна регулювати, розставляти ширше. Якщо цей ніж дуже довгий, то тут теж така змога є. Я повинен спочатку оцінити, що відбувається на ножі. Я для цього використовую лінзи. Ось це одна із, в мене кілька видів оптики. Я дивлюся, чи є пошкодження, чи є якісь сколи, замини. І залежно від того, що тут відбувається, я вже приймаю рішення, з якого камінця я буду стартувати. Наступне питання, яке я вирішую, це кут, під яким його заточую. Я використовую кутомір. Кутомір дозволяє мені знайти нуль на ножі. Я знаходжу нуль. Далі я заміряю, під яким кутом у мене встановлений брусок. Для ножів, які я заточую для ЗСУ, в основному я користуюся такими кутами, як 40-45 градусів. Я регулюю хід брусочка. Зараз все непогано. Ставлю на ріжучу кромку і проводжу ось таким чином брусочком. За час повномасштабного вторгнення Віктор нагострив більше 1000 ножів для військових. Він робить це безкоштовно. Перед відправкою їх перевіряє. Також Віктор Мацикур разом з колегами зробили спеціальний ніж для ЗСУ. Ніж повинен виконувати функції помічника. Тобто, в першу чергу, це продукти, шнурки, там, не знаю, галузя, гілки, це кілки, які потрібно постійно, щось при маскуванні використовується. Тобто, люди, хлопці працюють з деревом, тканина. Можливо, це по продуктах я говорив, це консерви. Інколи цинкові ящики, в яких зберігаються патрони. Тернополянин знімає відео бійцями, яких вчить їх гострити ножі. Ваш ніж потребує такого серйозного ремонту, то починайте з грубого каменя для того, щоб якомога швидше зняти замини, сколи і просто поремонтувати ріжучу кромку. Як це зробити? Потрібно ось цей кут, під яким ніж заточений, виставити на камені і без нажиму, зберігаючи цей кут, потягнути каменем по каменю вперед. Майстер також гострить цукери та лопати на фронт. Кілька днів Віктор працював над ножами, які передали йому бійці через волонтера Романа Петришина. Роман, так. Слухай, маєш 2 хвилини. Ножі дуже гарно, після заточування тримають заточку. Пробували хлопці робити щось самі, але
не виходить. Тобто для того, щоб зробити правильну заточку, треба дійсно мати навики, що робить Віктор. На запитання, що планує на майбутнє, відповідає так. У мене мрія озброїти декілька конкретних підрозділів повністю. Ми маємо бути зараз за такою логікою жити. Ми або в ЗСУ, або для ЗСУ. Тобто не повинно бути третього. От я зараз для ЗСУ. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Директор музею майстерні в Теребовлі Ярослав Ярошевський показує струнний музичний інструмент, якому близько сотні років. Це цитра, яка належала священнику та композитору Євгену Купчинському. Впродовж 1905-1938 років він був парохом у селі Сороцьке поблизу Теребовлі, розповідає Ярослав Ярошевський. Саме звідти цитру й передали до музею. Такі музичні інструменти були поширені в Німеччині, в Австро-Угорщині в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Донедавна люди часто запитували, що це за музичний інструмент такий цікавий. І ми дослідили трошки цю тему і вирішили зробити такий стенд, доповнений звуковою інсталяцією. Оскільки цитра не відреставрована і зіграти на ній неможливо, вирішили озвучити її за допомогою музичної плати, в яку можна ставити або карту пам'яті, або USB, і з неї буде програватися записана якась мелодія. Ну, залишиться тільки додати навушники, в яких, власне, можна буде прослухати цю мелодію. Як воно все працює? Ну, дуже просто. Підключаємо живлення, підключаємо навушники, вставляємо карту пам'яті, вмикаємо живлення, і в нас грає мелодія. Доповнюватиме звукову інсталяцію стенд з інформацією про Євгена Купчинського. Його макет розробляє працівниця музею Лілія Суха. Каже, на стенді буде портрет цитриста та його біографія. Інформацію для стенду вибираємо із джерел, які є у нас в музеї. Це, власне, книга музичних творів Євгена Купчинського. Це загальнодоступна інформація, яка є також в інтернеті, і видання наукового товариства Тараса Шевченка. Це уривки з щоденника Євгена Купчинського. Директор музею Ярослав Ярошевський каже, згодом планують відновити цитру Купчинського, для цього шукають майстра. Богдана Савицька, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Керівництво футбольного клубу «Нева Тернопіль» визначилося, хто готуватиме команду до початку весняної частини Чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Після кількамісячних перемовин з потенційними тренерами команди вирішили не змінювати наставника, розповів директор клубу Андрій Тихий. За його словами, виконувати обов'язки головного тренера продовжить спортивний директор команди Сергій Задорожний. Під його керівництвом у цьому сезоні команда в 11 матчах здобула 5 перемог, 4 нічиї і двічі програла. Це дозволило команді потрапити до вісімки команд, які продовжать боротися за вихід до прем'єр-ліги. Сергій Михайлович працював вже з командою, в принципі, більшу частину першої половини сезону, тому знає. Ну, були інші варіанти, звичайно, розглядалися, але в кінці кінців, якби, і його бажання, і бажання керівництва, в принципі, співпало, і вирішили, якби, з ним продовжити співпрацю в якості тренера. Підготовку до весняної частини чемпіонату, розповідає Андрій Тихий, проводитимуть у кілька етапів. Під час них планують зіграти щонайменше 5 товариських матчів. Поки що невідомі дати, звичайно, матчів, тому що товариські матчі – це, можливо, з кимось і не вийде нам зіграти, можливо, хтось ще долучиться. Ну, передньо це Карпати, Прикарпаття, Буковина Чернівецька, Запорізький Металург та Маріуполь. Це ті команди, з якими вже велася розмова, які дали згоду. Просто вже ближче до початку зборів будуть відомі час та місця проведення, дати цих поєдинків. Перший етап тренувальних зборів розпочнеться 15 лютого в Тернополі, розповів Андрій Тихий. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.